Вітаю! Час новин на АТР. Ви дивитесь «Заман». Найактуальніші новини п'ятниці 14 серпня у нашому випуску. Райсуд Сімферополя відновив рішення про перебування зампреда Меджліса Ахтема Чийгоза під вартою до 19 листопада. Сьогодні Київський райсуд міста скасував рішення Верховного суду Криму про перебування Чийгоза до 19 серпня. Деталі у сюжеті. Честно говоря, вот эти непонятные вещи продолжаются. Получается, что местный суд может отменять решение Верховного суда, изменять его и принимать то решение, которое он считает нужным. Нагадаємо, 10 серпня пройшло засідання Верховного суду Криму за апеляційною скаргою захисту Ахтема Чийгоза з проханням скасувати рішення Київського районного суду Сімферополя, згідно з яким йому визначено утримання під вартою до 19 листопада. Але суд не задовольнив повністю вимогу прокуратури і частково задовольнив прохання адвоката, визначивши термін перебування Ахтема Чийгоза під арештом до 19 серпня. Сьогодні ж клопотання слідчого відновити арешт, як і було колись, до листопада, было задоволено. Ну, думали хотя бы то, что этот Киевский суд не отменит решение того суда, который был 4 дня назад. До 19-го должно было что-то. А тут получилось все, как получилось. За словами Ільмі Умерова, дії Київського районного суду мотивовані тим, що Ахтем Чийгоз зможе втекти з країни, якщо його звільнять з-під варти 19 серпня, в той час, як будуть проводитися слідчі заходи, які ще не закінчені. Хотя в то же время и адвокат утверждает, и сам Ахтем Чийгоз утверждает, что последние 4 месяца никаких следственных дел с ним не проводится. При цьому він зазначив, що Чийгоз під час засідання суду назвав те, що відбувається, цитата, «замовним судилищем з напередвизначеним результатом». Ни у кого не вызывает сомнений характер данных обвинений беспочвенных, и что все это носит политический заказ. Ссылаться на ряд статей, с таким же успехом меня можно было обвинить по более, или любого другого человека на усмотрение следователя обвинить по более тяжелым статьям и потом держать в изоляции. Також, за словами Умерова, Чийгоз заявив, що винуватим себе ні по яким із озвучених злочинів не вважає. Ахтем Чийгоз перебуває під вартою близько 7 місяців. Він звинувачується за статтею «Організація масових заворушень», яка передбачає позбавлення волі на строк до 10 років. Еміня Мамедова, Альберт Жуковський, «Заман», АТР. Російський опозиціонер у суді намагається оскаржити анексію Криму. Співзасновник громадського руху «Майдан без кордонів» Валерій Оставних звернувся до Конституційного суду Росії з вимогою скасувати закон про приєднання Криму до Росії. Крім нього, такі ж позови подали ще 2 представників опозиції. Вони також написали звернення до представників російської влади. Вот для того, чтобы показать, что король голый, мы и подали этот самый иск в Конституционный суд, чтобы привлечь внимание юридического сообщества, украинского, российского, международного, к юридическим аспектам вот этого незаконного присоединения. Для того, чтобы дать возможность юристам, дать возможность журналистам, дать возможность властям Украины прокомментировать наш иск. Мусульмани Криму перед проходженням хаджу мають пройти вакцинацію. За інформацією Духовного управління мусульман Криму, щеплення проти менингококової інфекції можна зробити у Сімферопольській поліклініці номер 2. Паломників прийматимуть з 17 серпня протягом тижня. Пройти вакцинацію слід не менш ніж за 10 днів до в'їзду до Королівства Саудівська Аравія. Цьогоріч прибуття паломників до Мекки починається 16 серпня, а повернення закінчується 12 листопада. «35-й російський гумконвой заїхав на окупований Донбас. Вранці колона вантажівок МНС Росії перетнула українсько-російський кордон. Про це повідомляється на сайті міністерства. За їхньою інформацією, в колоні більше 100 автомобілів. Вантаж важить більше 1000 тонн. Всі російські гумконвої перетинають український кордон незаконно. Представник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко повідомив, в окупованій частині Донбасу зростає кількість випадків отруєння людей через неякісну гумдопомогу з Росії. А в штабі АТО стверджують, ситуація на Донбасі загострювалася з прибуттям чергового конвою Путіна.
Наша міжвідомча група перебуває вже тривалий час, фактично серпня минулого року, на території російського пункту пропуску Донецьк. Там ми маємо можливість виключно візуально зверху подивитися у вантажівки. І такий огляд, звичайно, не є повноцінним оглядом і не дозволяє нам 100% стверджувати про той чи інший вміст гуманітарних конвоїв. Те, що вдалося побачити зверху візуально, це продукти харчування, 83 автомобілі, нібито медикаменти та медобладнання, 1 автомобіль і 2 автомобілі з товарами народного споживання. Затриманий в Україні майор російської армії Владимир Старков попросив Владимира Путіна не відрікатись від нього. Старков у відеозверненні запевняє, що він діючий офіцер, який прослужив 19 років. Він просить російського керманича, щоб від нього не відверталися, а визнали, що він військовий російської армії. 25 липня у Донецькій області співробітники Держприкордонслужби України затримали КАМАЗ з великою кількістю боєприпасів і 2 чоловіками. Один з них і був кадровий російський військовий Владимир Старков, другий – член бандформування. Я не боевой офицер, я чисто бумажный такой, тыловой офицер. Я не террорист, я не шел сюда кого-то убивать. Поэтому прошу все-таки признать, что я действительно военный. И помочь отсюда в Россию перевестись. Генеральна прокуратура допитуватиме екс-президента України Віктора Януковича в режимі відеоконференції. Про це заявив адвокат Януковича Віталій Сердюк, передає Громадське. Для проведення такого допиту Генпрокуратура України направляє до Генпрокуратури Росії звернення про допомогу у проведенні відеоконференції. Потім узгоджує місце, де має відбутися допит. Потім встановлюється технічний зв'язок. Так само адвокат екс-президента відзначив, що на сьогодні Віктор Янукович у міжнародному розшуку не значиться. Красна картка з облікової системи Інтерполу щодо Януковича була видалена. На сьогоднішній день він може вільно пересуватись світом. Щодо матеріалів розшуку по справі Межгір'я та інших справах у захисту немає інформації. Та як ви можете впевнитись особисто з сайту, з інформаційного сайту Інтерполу, Янукович у розшуку по цим справам не перебуває. Верховний суд Росії відхилив скаргу на указ Путіна про засекречування військових втрат у мирний час, повідомляє Радіо Свобода. Скаргу подавала ініціативна група в складі юристів, журналістів та громадських активістів на указ російського президента Владимира Путіна про засекречування втрат Міністерства оборони країни в мирний час. Вчора суд визнав, що президентський указ не суперечить закону. Дане рішення буде оскаржено. Я не услышал от них убедительных доводов. В моем понимании, они доказали, к сожалению, что президент злоупотребил своим правом формировать перечень сведений, составляющих государственную тайну. Попытка засекретить сведения о потерях личного состава вооруженных сил – это лишь яркий, но не единственный пример того, где президент Российской Федерации выходит за рамки закона о государственной тайне, пытаясь засекретить те или иные объемы социально значимых сведений. Самогон з акційних персиків зроблять в Росії. Мешканці Смоленської області мішками тягнуть додому із звалища викинуті санкційні нектарини і женуть з них алкогольні напої. Мовляв, фрукти настільки солодкі, що і цукор не потрібен. Сторож місцевого смітника розповіла, смоленчани на звалище ходять як на базар і з нетерпінням чекають наступної партії неугодної гастрономії. Я сказала, ну, прокурорше, отдайте дом престарелых, детям-инвалидам, бездетным, ну, есть. Угу. Не положено. Люди все хапали туда, везли. Там были и хорошие, они в ящиках ученых прямо доили.
А у Керчі на полігоні твердих побутових відходів знищили партію нектаринів вагою майже 4,5 тонни. За даними Россільгоспнагляду, партію фруктів затримали в Керченському морському рибному порту. Вони були експортовані з Литви і прямували на материкову частину Росії. Товар не мав супровідних документів. Продавці кавунів в Севастополі напали на голову району. Під час рейду на проспекті Перемоги поліцейські виявили точку незаконної торгівлі кавунами і вирішили конфіскувати товар. Незгодні з цим рішенням продавці хапали поліціянта за форму. Один з продавців вибив телефон з рук глави муніципального округу Нахімовського району, який тим часом записував відео. Тим не менш, товар конфіскували і передали на зберігання до суду. У Севастополі ж поліціянти гамселили відпочиваючих через те, що ті зібралися більше 3. Інцидент трапився ввечері 12 серпня. Місцеві мешканці, а також кілька туристів зібралися біля пам'ятника затопленим кораблям у Севастополі. Проте за законом Росії всі збори, в яких беруть участь більше 3 осіб, є несанкціонованими. Поліціянти застосували силу до молодиків. Жінці, яка намагалася за них заступитися, зламали палець. Чебурек наздогнав галушки та хот-дог. У Білогірську на Феодосійській трасі з'явився пам'ятник національній кримсько-татарській страві. Його вирішив поставити кримський бізнесмен і меценат Ресуль Веліляєв. Серед відомих пам'ятників стравам – галушки у Полтаві, вареники в Канаді та хот-дог у Зальцбурзі. Чебурековий пам'ятник зафільмували наші колеги. Не помітити пам'ятник чебурекам, коли їдеш феодосійською трасою, неможливо. 2 золотистих і апетитних півкола сяють біля дороги, привертаючи увагу як туристів, так і кримчан. Ініціатор створення цього монументу – місцевий бізнесмен і меценат Ресуль Веліляєв. Він зазначив, ідея з'явилася абсолютно спонтанно. Вона виникла під час будівництва соборної мечеті Джума-Джамі спільно з керівником проєкту «Кримський стиль» Мамутом Чорлу. Очень часто мы с Мамутом Чурло общались на тему, что наши национальные блюда перехватывают другие нации и представляют как свое, исконное. И он начал рассказывать о своем чебуреке. Вот чебурек, говорит, уже во всех странах, практически даже в Америке, и то этот чебурек есть. Но никто не знает, что это крымско-татарское блюдо. И я говорю, а мы строим ресторан. А Мамут всегда, вот он какой-то креативный, несмотря на его возраст, он креативный. Давай, говорит, памятник чебуреку сделаем, говорит, и такого нигде нету. Над ескізом 3-метрового монумента, крім Мамута Чорлу, працював і художник і дизайнер Зубір Кадрізаде. Веліляєв відзначає, думали створять пам'ятник чебурекам за кілька тижнів. В результаті робота розтягнулася на кілька місяців. Мамут Чурлу у нас очень такой дотошный, до каждой точки должен докопаться, и приходилось художнику дорабатывать, даже овал где-то, если чуть-чуть не так сделано, это все дорабатывается, красится, даже вот эти пупырышки, которые вы там видите, они в последнюю очередь говорят, а где вздутые места в чебуреке? Чебурек без вздутых мест не бывает. На монументі не зупинилися, біля нього є й чебуречна. Її дизайн виконаний так само Мамутом Чорлу в національному кримсько-татарському стилі. На стінах копій старовинних фотографій і картин, зібраних колекціонером Нізамі Ібраїмовим. На них, звичайно, чебуреки. Ароматні сонцеподібні чебуреки і янтих подають в саабах – спеціальному керамічному посаді, виготовленому для цієї страви. Особлива гордість Ресуля Веліляєва – ручний млин. Купили мельницу специально, это старая татарская мельница у людей там в деревнях. Она в рабочем состоянии, то есть там будет пшеница, будем молоть муку, люди будут приходить, крутить, молоть эту муку и получать настоящие чебуреки. Варто відзначити, це не перший пам'ятник їжі в світі. 5-й. Так, наприклад, пам'ятник галушок є в Полтаві, варенику в Канаді, хот-догу в Зальцбурзі, пельменям в Іжевську. Лілія Кавіджа, Сана Санов, Заман, АТР.
На цьому у мене все. Більше розповімо у «Замані» о 19:30. Не пропустіть. На все добре.